Жінок-пілотів усе більше в китайських авіакомпаніях. Можливість влаштуватися на роботу, яка асоціюється з чоловіками, жінки отримали тому, що в цивільній авіації Китаю дефіцит пілотів. Хан Циюань – одна з тих жінок, яким не потрібно довго вибирати, що одягнути на роботу. Вона не просто пілот, а командир повітряного судна. Хань мріяла про небо з дитинства і 10 років тому подала документи на вступ у льотну академію. Для дівчат тоді виділили одне місце, претенденток було 400. Оцінювали їх поведінку в стресових ситуаціях, знання англійської і навіть довжину ніг. Хань випробування пройшла, а потім змогла знайти роботу в місцевій бюджетній авіакомпанії Spring Airlines. Проте виклики долі на цьому не закінчилися. Найскладнішим для мене було домогтися підвищення з другого пілота в командири повітряного судна. Коли я тільки влаштувалася, всі ставилися до мене поблажливо, дбали про мене, були добрі, підтримували. Але коли справа дійшла до підвищення, навпаки, стали більш прискіпливими. Ринок авіаперевезень у Китаї розвивається, і командирів повітряних суден не вистачає. Ситуацію погіршило рішення російського авіаційного керівництва. Йдеться про те, що пілотам із Росії майже неможливо влаштуватися на роботу в Китай. Для дівчат це стало шансом. Я сподіваюся, що все більше і більше жінок будуть знаходити себе в сферах діяльності, які раніше вважалися чоловічими. Важливо, щоб вони були успішні. Особисто в мене те, що наш пілот-дівчина вселяє впевненість. Я тільки що після оголошення по гучномовцю зрозумів, що наш пілот-командир – жінка. Мені все одно. Мені здається, що досвід і вміння взагалі ніяк не залежать від статі. Професіоналізм – це річ універсальна. Удома ж Хань із суворого пілота перетворюється в маму дворічного сина. Мені часто ставлять таке питання, але я не бачу тут ніякого конфлікту. Я і мама, і пілот. І я люблю обидві ролі. Мені подобається робити на совість мою роботу і давати хороший приклад моїй дитині. Сподіваюся, незабаром він зрозуміє, його мама багато і старанно працює, щоб забезпечити його. А в майбутньому він і сам може знайти собі місце в суспільстві і приносити йому користь. Син Хань уже починає марити літаками.